Центральний міст у Дніпрі після капітального ремонту став більш безпечним для водіїв та пішоходів, так стверджують міські чиновники. Як приклад приводять ДТП, що трапилося минулими вихідними на переправі. Відбійник на мості зупинив машину, яка вилетіла в бік пішохідної зони. На огородженні залишилися тільки подряпини. Нові відбійники на переправі усувають небезпеку також і зустрічного зіткнення автомобілів. За статистикою, подібне бар'єрне огородження знижує аварійність майже на 30%. Також подбали про безпеку пішоходів, покращили тротуарну зону. Там встановили епоксидно-поліуретанове покриття, що запобігає ковзанню. Дане ограждення ісключає можливість виїзду як на пішохідну частину, так і на зустрічну полосу дорожнього рухання. Два дні назад багато з вас бачили аварію на даному мосту. Вот вона за моєю спиною недалеко знаходиться. І можна побачити повреження, яке було нанесено даному бар'єрному ограждению. Тільки лише царапини, ніякої геометричного нарушення бетонного ограждения не произошло.